Так, дякую щиро всім за запитання. Нехай Господь Бог благословить вас. Мені подобається, що ви активні, задаєте запитання. Я вам ще раз хочу сказати, що моя відповідь – це не є, я не є якийсь там, знаєте, гуру там, чи ще там щось, що всі там мене питають, якісь там істина останньої інстанції. Ні, це моя думка, це моє життєве спостереження. Отак мене і сприймайте. Не треба з мене робити там якісь там шаблони, що так сказав Колодій. Я так кажу для вас, щоб ви почули і робили висновки самі. Якщо ви мене уважно слухаєте, ви бачите, що для мене є саме важно, як я все кажу, що там ми там подружжі зійшлися і там не годні жити, чоловік гуляє, жінка гуляє, чи там ще там щось. Що нам робити? Що я все кажу? Це рішення приймати вам. Я вас можу розказати, зорієнтувати, але приймати рішення вам. Тому я стараюся, не заставляю вас щось робити, а стараюся, щоб ви самі приймали рішення. І це буде дуже правильно. І так само учить своїх дітей. Ви без перестанку їм кажете, туди не йди, то не роби, то не можна, то не чіпай, то не твоє. Або навпаки, все тобі можна. Дитина лізе, щось там перевертає. Йой, куди пішов? Не треба, я поправлю, то моя дитина найшо хоче робити. І так не здало, і так не здало. Як ви будете вчити дитину, як вона не має ніяких обмежень і принципів? Як ти будеш вчити життя? Все можна. Ну, що значить все можна? Що з неї вірости, скажіть мені? Дитина має знати, тут можна, тут не можна. Інакше, ну як інакше може бути? Оце можна, а то ні. Заповідь для чого? Для орієнтиру. Значить, людина, навіть доросла, вона повинна вміти орієнтуватися. Це можна, то не можна. А дитина як себе підготує для виконування заповідей Божих, якщо їй можна все? Або не можна нічого. Туди не йде, то не бере. Не можна, покладь то, то татові, покладь то. І дитина за цілий день ні один раз не вчула, що щось можна. З тієї дитини теж нічого не буде. Бо вона буде постійно обманювати в життю. Бо їй все не можна, але вона все хоче попробувати. Посади дитину на коліна, візьми якусь там річ татову, там годинник чи ще щось, і розкажи. Оцей годинник, тато його носить, щоб знати, котра година. От ти підростеш, ми тобі також купимо. Але поки що це не твоє, це татове, а твоє на оце іграшка. Дитині треба внимання, вділити її часу. Оце є саме важно. І коли дитина вирядує, ви не вділяєте їй часу. Уділіть дитині часу. І вона буде повноцінно ваша. А так вона тільки по документах ваша. А так ні.